ще не бере. І Олечка, як та десь одна відправила Євтенка, точно така була. І руками справді, як ви казали. Підходимо. Доброго дня. Ви маєте хвилиночку уваги. Якщо має людина скаже, що да, то я представник шведської компанії Oriflame, у вас є можливість, ви маєте можливість обміняти каталог на подарунок, вулиця Гагаріна, 10, кінотеатр Шевченка, з 13 по 14 годину ви зможете прийти до кінотеатру і обміняти каталог на подарунок. Якщо людина сказала ні, я не буду до неї прив'язуватися, бо то вже не вихованість. І, а якщо сказала, да, взяла каталог, звісно, була рада я, так як зі мною були дівчата піді мною, які вони мені допомагали роздавати каталоги. Також були раді, коли хоч один роздали, а потім вже і далі, і по два, і по три брали. Люди самі цікавилися, що ми беремо і що ми роздаємо. Цікавилися, ну, деякі люди, більшість, навіть як Вероніка Довганечка, може, будете знати, може, і ні. Ми будемо. Стане директором, будемо. В неї були враження взагалі, до всіх підходила. Кого лише бачила, і два рази до тих підходила. Одних теж самих. І багато їй сказала ні, але менше сказала да. З 10 добре, що сказала хоч одна. Так, спочатку я чинав, що ви, дівчата, розстраювалися, бо я не знаю, ходила по городу, розстраювалися, ой, та мені ні, якраз одна мене й послали. Але вас сповідав, що ви не переживаєте, там базар, ще один базар, там якийсь циганський. Бігали ми по всьому городу два рази, те місце, три рази, це місце. І роздали каталоги, словом, роздали 28 каталогів, це досвід бойовий. Непоганий. Ну, ми їм написали текст, як вони мають підходити, що мають казати, ми порепетірували. І все хорошо, так що переймайте досвід. Молодці!